Вітаю вас в ефірі телеканалу «Скіфія» підсумок інформаційної доби. В студії для вас працює Тетяна Яременко. Коротко про основне. Наша держава відзначила третю річницю створення Національної гвардії України. Херсон приєднався до акції «Національна гвардія твоєї батьківщини». Місцеві жителі селища Антонівки стурбовані. Пів вулиці є, а пів немає. Посередині щебінь. У нього вгрузають і колеса, і ноги. Працівники патрульної поліції взялися до активного навчання молодшого покоління правилам дорожнього руху. Перший відкритий кубок вихованців Центру з пішохідного туризму в закритих приміщеннях відбувся в селі Першопокровка Нижньосірогоського району. Далі про це та інше детальніше. Наша держава відзначила третю річницю створення Національної гвардії України. Херсон приєднався до акції «Національна гвардія твоєї батьківщини». Бійці військової частини 3056 разом з сім'ями та громадою пройшли маршем по проспекту Ушакова, а біля меморіального комплексу «Слава Україні» відбулись урочистості. Подробиці в сюжеті Світлани Піцан. Три роки тому під час напруженої ситуації в Автономній Республіці Крим та розгортанні бойових дій на Сході було прийнято Верховною Радою рішення про створення Національної гвардії України. В Херсоні розташована одна з її частин, і 26 березня бійці вільні віднесення служби пройшли маршем по проспекту Ушакова і взяли участь в урочистостях біля меморіалу «Слава Україні». Військовослужбовців привітали голова облдержадміністрації Андрій Гордєєв, заступник голови облради Василь Зеленчук, депутати облради, представники міськвиконкому. Хотів би привітати родини, привітати колектив, особовий склад з цим сьогоднішнім святом і просто пригадати ті буремні події, наприклад, трирічні давнини, коли на передовій були саме нацгвардійці, коли ми всім, Херсонщина і Херсон, всім, знаєте, гуртом, допомагали їм облаштовуватися, купували бронежилети, форму, бронювали їм автомобілі. Оці спільні дії якраз і говорять про те, що сьогодні Нацгвардія з народом. Нацгвардія України – це військове формування з правоохоронними функціями, входить до системи Міністерства внутрішніх справ і призначено для захисту територіальної цілісності нашої держави та охорони свобод громадян України. Як самостійна силова структура існувала з 91-го по 2000-й роки, а як військове формування з правоохоронними функціями відновлено з 12 березня 2014 року. Сьогодні в лавах Нацгвардії понад 50 тисяч бійців. На нашу військову частину в повсякденній життєдіяльності покладені основних два завдання повсякденній життєдіяльності, а саме охорона публічного та громадського порядку в місті Херсон та області та конвоювання від установ виконання покарань, судові установи та конвоювання між установами виконання покарань. А також, крім цього, на сьогоднішній день особовий склад виконує завдання участі в антитерористичній операції в зоні проведення АТО. Нацгвардійцям вручили грамоти та подяки за сумлінну службу. А від Національної поліції командиру військової частини 3056 підполковнику Вадиму Матвієву була вручена пам'ятна медаль. Військовослужбовці Нацгвардії пройшли через Іловайський котел, повернули Маріуполь, воюють і зараз на сході України. На жаль, не всі повертаються з поля бою. Усі присутні вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців хвилиною мовчання. А о 12-й годині біля військової частини 3056 відкрили пам'ятний знак, щоб вшанувати тих бійців, котрі віддали життя за нашу державу та українців, а також на знак вдячності тим, хто зараз несе службу. Освячення пам'ятного знаку провів клірик Свято-Миколаївської церкви отець Максим. Хотілося б, щоб Господь захищав вас, щоб нам не приходилось більше воювати, щоб ми жили в мирі і добрі. Хотілося б подарувати цю ікону. Ця ікона була зі мною, коли я участвував у бойових діях ще в 2014 році. Колись вона впала якраз перед самим обстрілом. І деяким людям вона спасла життя. Хлопці її встановили. Зробили. Тепер хочеться, щоб вона захищала і вас, святий угодник Николай, щоб захищав вас і ваших дітей, і вашу частину. Вітаю вас. Світлана Піцан, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Громада селища Антонівки занепокоєна, коли міська влада нарешті завершить розпочати ремонт вулиці Колодязної. Справу кинули на півдорозі через заморозки, але на дворі вже давно весна, температурний режим працювати дозволяє, та робітників все не видно. Що стало на заваді виконавцям, дізнавалась Марина Молода.
Пів вулиці є, а пів немає. Посередині щебінь. У ньому вгрузають і колеса, і ноги. Місцеві жителі стурбовані, невже про них забули? Тож вкотре намагаються нагадати. Час іде, обіцянки залишаються. Мало того, що не проїдеш, та ще й не пройдеш. Я в гололід прошлий год упала і руку поламала на таких дорогах. Як проходить дощ, дорогу розмиває по коліна. По коліна, скоро не проїде. Не то, що там це саме, скоро не хоче під'їжджати. У мене муж інвалід, без ноги вдома лежить. Половина зробили, а половина бросили. Халатність така у їх і все. Сама найпроблематична ділянка – це йде знизу, да, від вулиці Херсонська, і цей підйом дуже проблематичний. Ну, будемо сподіватися, після нашої зустрічі, запрошення депутатів, що буде продовження цієї дороги. Дивно, але яка саме організація є офіційним виконавцем робіт, назвати точно не можуть ні місцеві жителі, ні присутні депутати, ні селищний голова. Господар Антонівки Ігор Семенчев каже, вплинути на пришвидшення справи ніяк не може. На сегодняшний день дорога готова порядка процентов на 65, визуально мы это с вами видим. То, что остановились и работы дальше не ведут, это закономерно, потому что погодные условия как бы не дают возможности людям работать, подрядчикам. Я думаю, что в этом году дофинансируют из бюджета города эту работу, примут сессию. Мы видим, что у нас, к сожалению, в городе из 120 вопросов в первый день рабочей сессии еле-еле рассмотрели 8. Это уже как бы зависит от депутатов горсовета, когда они проголосуют, после чего управление должно получить из бюджета, управление капитального строительства города Херсона должно получить из бюджета финансирование и дальше заниматься этими вопросами. Більш активними виявились депутати. На громадському зібранні вони пообіцяли людям тримати ситуацію під своїм контролем і домогтися остаточних результатів. Зібрані активістами підписи під офіційним зверненням до міського голови та депутатського корпусу вони передадуть до Херсонської міськради. Та організація, яка виконувала роботи, зараз натомість повинна бути змінена і буде інша організація виконувати роботу. Тому обов'язково дорога буде до роблена і в цьому році. І я просто зараз заявляю, що я буду контролювати цей процес, ходити до управлінь в обіймах своїх, душити від любові їх усіх. От всі ці роботи, які на 17-й рік заплановані, то є мільйон. Вони кажуть, що зараз, із-за того, що, можливо, якесь йде подорожання цін, то вони зараз хочуть це пересмотрити. Тому на словах вони кажуть, ми зараз будемо збиратися, смотреть, сколько необходимо, чтобы сделать перерасчет. Но для того, чтобы это не было на словах, сделал официальный запрос, чтобы официально ответили. Когда, конкретно, в какое время, чтобы потом не было, начнется июнь месяц, начнется жара и начнут ложить бетон. Подбають активні депутати і про те, щоб виконавці не забули встелити вже прописану у кошторисі тротуарну доріжку. Навіть ініціюватимуть проведення додаткових, поки позапланових робіт із розташування лежачих поліцейських. Наразі головне, щоб розпочав працювати депутатський корпус Херсонської міської ради, проголосувавши на сесії за відповідні рішення. Марина Молода, Олексій Соловйов, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Херсонці за чистоту. На дворі весна, а значить час навести порядок у місті. Зібрали охочих з граблями, лопатами та відправилися прибирати житло селище. Скільки сміття зібрали та чи чистіше стало на території, дивіться далі у сюжеті. Кожен рік з початком весни херсонці збираються на толоку. Мешканці гуртожитку по вулиці Комкова разом з тимчасово переміщеними громадянами провели на території суботник. Очень удивлены тем, что собралось так много людей разных, это и переселенцы, и АТО, и просто жители соседних дворов. Есть такая возможность, мы приготовим плов, сделали детские батуты, программа для детей, и, конечно же, кукольный театр, потому что никто так лучше не расскажет о том, как сегодня жить, как сегодня быть, как куклы, которые воспитают наше новое поколение, которые продолжат эту чистоту сохранять дальше. Небайдужі городяни облаштовували територію, а також висаджували саджанці дерев. Крім мешканців гуртожитку, на генеральне прибирання вийшли жителі міста, сусідніх будинків, школярі, студенти та активісти. На протяжении последних 5 лет поддерживала все субботники, особенно те, которые проходят по территориям, которые никогда никто не уберет, то есть такие вот своего рода бесхозные. Я счастлива, что сегодня могу принимать участие. Организатором мероприятия выступил наш член партии Артем Кириченко, он же атошник. Здесь в данный момент работают дети переселенцев и атошников, то есть они показывают городу, как можно приехать на нашей Украине, в соседний город и наводить
наводить чистоту. Хто знає, тут живуть переселенці, які приїхали зі сходу, і з їхніми дітками ми працюємо з січня місяця. Ми просто приходимо, проводимо програми, англійський, просто такі уроки доброти. І ось такий захід, коли об'єдналися і ці люди, і мешканці міста, і владні представники, я вважаю дуже потрібним. Організатори подумали не тільки про учасників суботнику, а й про маленьких діток. Аніматори з розважальною програмою, ляльковий театр та солодощі стали гарним доповненням до свята чистоти. І во дворі теж буде чище, вроді як-то і вбирається, але все одно як-то. Суботник все-таки лучше, когда все вместе вышли, все вместе все сделали. Ну, нужно убирать, ну, убирать, чтобы ну, не считали, чтобы когда проезжали, смотрели, что ну, просто построили дома просто так, что ли, нет. Что люди тут работящие, просто-то не просто ж так сюда приехали. Помочь чем-то там, перекопать, посопать. Спільними зусиллями прибрали територію гуртожитків і очистили доріжки. Всіх об'єднала праця і велике бажання – зробити місто чистішим і кращим. Організатори завдячують всім небайдужим жителям нашого міста та громадським активістам за виконану роботу. В суботу зранку вирішили піти, підтримати. Прийшли, всі вже були зайняті своєю справою, хоча ще навіть 10-ї не було. Ну, ми взяли пакети, тихенько пристроїлись і вже, ну, я рахую, вже зібрали разом 6 пакетів, хоча акція, в принципі, лише стартувала. Сумно, що стільки багато сміття навколо, але класно, що стільки багато небайдужих людей. В подальшому у планах організаторів привести до ладу усі занедбані території міста. Тож, якщо ви не встигли на цей суботник, у вас ще є шанси зробити добру справу. Анна Бінбєря, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». 202 роки виповнилось найдавнішій херсонській школі гімназії номер 20. Урочиста зустріч усіх учнів цього навчального закладу відбулась у кінозалі «Ювілейний». Позитивні емоції та весняний настрій подарував гостям концерт, підготовлений вихованцями 20-ї гімназії. Побував там і наш кореспондент. Найдавніша гімназія Херсона, 20-та, відзначає 202 роки. У кінозалі «Ювілейний» немає вільних місць, адже на свято прийшли випускники та вчителі різних поколінь. 46 років пропрацювала педагогом в цьому навчальному закладі Катерина Плачкова. І навіть зараз, вже на пенсії, приходить до своїх учнів, адже не уявляє свого життя без улюбленої роботи. Скільки я живу, скільки я знаю, і всі молоді наказують, треба працювати, працювати, працювати. Працювати – це значить жити, працювати – це. А так як я дуже люблю дітей, то я, звичайно, ну, всю себе віддавала роботі. І зараз я з ними спілкуюся, приходжу до них, зустрічаємося, допомагаю, чим можу. Багата історія 20-ї Херсонської гімназії розпочалась ще в далекому 1815 році. Спершу заклад відкрився як чоловіча гімназія, а вже з 1920-го тут почала діяти середньоосвітня школа. Сьогодні це багатопрофільний навчальний заклад, який за два століття має тисячі випускників, професіоналів у різних сферах діяльності. Наш навчальний заклад є особливим у нашому місті, тому що, по-перше, гімназія – це найстаріший навчальний заклад на півдні України, адже нашій гімназії вже 202 роки. Це по-перше. Тому ми намагаємося у гімназії не тільки зберегти цю історію і передаємо це завжди своїм учням, але разом з тим намагаємося вже взяти і сучасні якісь певні технології, інноваційні. У 20-й гімназії учні одержують якісну підготовку з профільних дисциплін – математичної, хіміко-біологічної, філологічної. Також гімназисти самовдосконалюються у творчих гуртках, студіях естетичного та краєзнавчого напрямків, спортивних секціях. І свої творчі досягнення вони продемонстрували на святковому концерті. Ще багато років тому директор гімназії Стецько Іван Петрович започаткував таке свято, яке називалось «Співоче поле», де на подвір'ї гімназії збиралися всі учні, педагоги, батьки, вчителі і показували свої таланти. З кожним роком цей захід ставав, набирав якісь нові оберти. І багато, ну, 5 років тому ми його назвали «Гімназійна галактика талантів», де діти пишалися і розказували про свої здобутки. Кожен учень гімназії, він талановитий.
це і спорт, і мистецтво, і, звісно, наука. І сьогодні такий захід ми проводимо у кіноконцертному залі «Ювілейний». Світлана Піцан, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія». Педагоги, які присвятили свої молоді роки навчанню і вихованню дітей попри вихід на заслужений відпочинок, не покидають життєвої справи. Разом з діючими освітянами вони зрощують у підростаючого покоління любов до своєї країни, повагу до людей похилого віку, шану до історії. На одній з теплих зустрічей педагогічної еліти Херсонщини побували наші кореспонденти. До великої педагогічної когорти входять і міські асоціації працівників освіти та ветеранів педпраці. Попри поважний вік багатьох учасників, їх енергія не дозволяє сидіти, склавши руки, а тому реалізація кількох соціальних проєктів лежить і на їх плечах. Порядкувати територію, алею педагогів, пам'ять про тих педагогів, хто працював в Херсоні, в школах Херсона, від повоєнних років і до сьогодення. Ми плануємо також залучати ветеранів педагогічної праці до реалізації спільних проєктів, до патріотичного виховання молоді, тому що їм є про що розказати. Ми запрошуємо завжди їх в наші навчальні заклади на День визволення міста Херсона, на День визволення України 9 травня, з нагоди Дня працівників освіти. Вклад педагогів у розвиток нації неоціненний. Від розуму і мудрості вчителя часто залежить життєва позиція людини. І сьогодні вдячні учні шлють своїм наставникам музичні вітання. Дякую вам за те, що ви є. Жодна людина не пройшла повз педагогів. Всі ми колись навчалися. І ви навчалися, потім ви навчали. Тому важко переоцінити ваш вклад в зростання, виховання молодих людей. Тому велика вам подяка. Серед активних освітян і Катерина Савченко. Будучи головою первинної ветеранської організації Херсонської школи номер 4, Катерина Миколаївна наповнює її музей слави, випускає книжки, редагує твори. Я ще 30 років ветеранським організаціям України, то я веду ветеранську організацію з 82 року, 35 років. І 27 квітня уже переобладнала музей бойової слави. Ті, хто воювали, ті, хто були в тилу, діти війни написала книгу нарисів, а в мене 12 дітей війни, ось ці нариси. А потім є стенди про двох афганців і мій учень, який загинув у АТО. Під час довгоочікуваної зустрічі педагоги обрали нового голову міської ветеранської організації працівників освіти. Відтепер її очолює Валерій Петров, знаний на теренах Херсонщини науковець, який за 50 років педстажу пройшов шлях від простого вчителя до начальника обласного управління освіти. Я свою життєву кредо, яке в 4 буквально строчках, яким би вас не создав Бог, як ви собою не хороші, не будьте ковальником для ног, хоч лучше предом для душі. Так от я постараюсь бути пленом для вашої душі. Ветеранський рух живе, розвивається, і завдяки підтримці молодих колег у нього відкривається друге дихання. Марина Молода, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». За офіційними даними, у кожній п'ятій дорожньо-транспортній пригоді страждають діти. 15% з них гине. І це проблема для нашої країни. Дороги небезпечні для юних пішоходів. І щоб змінити сумні цифри статистики, працівники патрульної поліції взялися до активного навчання молодшого покоління правилам дорожнього руху. Як вчать дітей? У наступному сюжеті. Щороку в світі внаслідок ДТП гине близько 950 тисяч дітей та підлітків. В Україні ж від травм, отриманих у дорожньо-транспортних пригодах, помирає 2,5 тисячі дітей. Ці цифри жахають, і найстрашніше, що іноді причинами травматизму юних учасників дорожнього руху стає їх власна неуважність. Акція присвячена безпеці дорожнього руху. Зараз дітки підуть на осінні канікули. Ми хочемо ще раз наголосити на обов'язковому дотриманні правил дорожнього руху. Патрульна поліція постійно проводить профілактичні заходи, постійно відвідує школи, дитячі садочки, інші навчальні заклади міста. Спілкуємося з маленькими громадянами, з дорослими, розповідаємо про правила дорожнього руху. І хочемо ще раз наголосити на тому, що саме поведінка людини на дорозі є дзеркалом її душі.
Інспектори патрульної поліції розповідають дітям про основні дорожні знаки, які школярі можуть зустріти на шляху до навчального закладу, знайомлять їх зі своєю роботою, вчать розрізняти жести регулювальника, проводять і практичні вправи. І хоча учні вже знають, як і де потрібно переходити дорогу, інформація для них корисна, а деяка виявилась новою. Дорогу потрібно переходити на світлофорі, а якщо світлофора нема, то треба переходити на пішохідному переході. Треба переходити дорогу на пішохідному переході. Треба спочатку подивитися наліво, а потім направо і на зелений колір. На згадку від заходу школярам подарували книжки про правила дорожнього руху та спеціальні флікери зі світловідбивальними елементами. Нам прийшли поліцейські, нам розказували, як правильно переходити дорогу і де правильно переходити дорогу. Нам подарували такий браслет, нам сказали, що коли ми будемо переходити дорогу, що він буде відображатися і що будуть пасажири і водії будуть видно, що переходила людина. Після теоретичної частини самі ж діти разом з інспекторами патрульної поліції вийшли на вулиці, щоб навчати інших пішоходів правил безпечного руху. Ну а на завершення зустрічі школярі мали змогу дослідити патрульний автомобіль та приміряти на себе справжні бронежилети. Аліна Олефір, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія». Для популяризації туризму серед школярів Херсонським обласним центром туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді започатковані нові змагання. Перший відкритий кубок вихованців центру з пішохідного туризму в закритих приміщеннях відбувся в селі Першопокровка Нижньосіргоського району. В жовтні минулого року в обласному центрі туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді відкрито відділ військово-патріотичного виховання. Це посприяло появі гуртків «Джура» у найвіддаленіших куточках нашої області. Щоб юні туристи мали змогу перевірити свою підготовку до обласних змагань, керівництво центру започаткувало відкритий кубок з пішохідного туризму в закритих приміщеннях. На кубок приїхали 10 команд з Генічеського району, з міста Херсона, з Нижньосіргоського району. Активно, цікаво, на високому підйомі були проведені всі змагання. Два дні на одному подиху. Перші змагання відбулись у селі Першопокровка Нижньосіргоського району. І хоча в них взяли участь команди лише кількох районів та міста Херсона, боротьба за перемогу була запеклою. Для команд господарів ця зустріч – можливість набути безцінний досвід. І я вважаю, що це перше і не останнє змагання. І з нашої сторони, я вважаю, що буде всіляка підтримка цим змаганням. Все, що ми зможемо, все ми будемо допомагати проведенню, щоб це начало стало великим началом. Що це дійсно було свято. Свято для не тільки мешканців села Першопокровка, а для свято для всього району. Протягом кількох днів юні туристи демонстрували свій фізичний і духовний гарт, долаючи різноманітні туристські дистанції. Учасників змагань підтримували активні вболівальники – батьки, вчителі, односельці. Ми стараємося, прилагаємо всі зусилля, щоб хоч немного різнообразити досуг наших дітей, щоб вони росли крепкими, здоровими, отримали більше інформації об окружающей їх мірі і були готовими для взрослої житті. Переможцем і призером першого кубку у молодшій віковій категорії стала команда Херсонського центру туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді. В старшій віковій групі найкращі результати показала команда Першопокровської загальноосвітньої школи. Змагання на кубок, за словами організаторів, стануть традиційними і надалі проводитимуться кожні півроку. Наступна зустріч юних туристів Херсонщини може відбутися в Чаплинському районі. Оксана Страмнова, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія». На сьогодні в нас все. Хай завтрашній день буде радісним і приємним. До побачення. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер південно-західний 7-12, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 0,5 градусів тепла, в день 12-17 градусів вище нуля. По Херсону вночі 1-3 градуси, в день 15-17 градусів вище нуля.